Вже третій тиждень команда благодійного фонду «Чотири лапи» стерилізує безпритульних собак у Житомирі. Щодня через операційний стіл мобільної клініки приходить від 10 до 15 тварин. За час перебування в Житомирі спеціалісти вже стерилізували більше 100 собак, яких допомагають відловлювати волонтери. Ручних ловлять руками, які йдуть до рук. Якщо там більш дикуваті, то застосовуються спеціальні засоби для анестезії, для відлову з трубка в основному духова. Стріляють шприцами і протягом 2-3 хвилин тварина вже знерухомлюється і засинає. За словами ветеринара, здоров'ю собак стерилізація не загрожує, віку також не вбавляє. Навпроти, позбавляє можливості зараження численними статевими захворюваннями, плюс унеможливлює розмноження. Після операції ми перетримуємо собак протягом доби, тобто вона повністю відходить протягом доби від наркозу і відпускаємо тварину на місце відлову. Тобто, де зловили, туди і відпускаємо. Вішаємо блакитну бірку, а також робимо всі профілактичні заходи. Собаку на прізвисько Рижик волонтери спіймали поруч з клінікою «Чотири лапи». Її вже стерилізували, нагодували і відпустили. Але псу сподобалась компанія лікарів, тож тікати він не поспішає. Втім, у місті багато і агресивно налаштованих собак, тому зменшення популяції безпритульних тварин в цілому актуальна проблема як у Житомирі, так і по всій Україні. І до вирішення цієї проблеми має долучатись і місцева влада. Тим часом команда «Чотири лапи» пропонує житомирянам, які занепокоєні надмірною кількістю безпритульних тварин в їхньому дворі, звертатись напряму до клініки за номером телефону, який ви бачите на екрані. Обов'язково, якщо звертатися до нас, повинна бути людина, яка знайде певний час для того і допоможе нам відловити. Тому що якщо там, наприклад, подзвонять і скажуть, що у нас собаки, це нічого не дає. Ми приїдемо, собаки всі розбіжуться, тому що, по-перше, собаки відчувають запах, там все, і нічого не вдасться. Тому потрібна людина, яка знає їх, яка годує їх, щоб якось підманити. Команда ветеринарної клініки «Чотири лапи» приїжджає у Житомир вже втретє. Цього разу проект по стерилізації тварин триватиме до 22 листопада. Всі затрати на проведення операцій та доглядом за тваринами несуть європейські спонсори.